Багаторівневі паркінги, аквапарк на Перемозі та навіть метро через Дніпро. Так виглядає Дніпропетровськ на папері. Оновлений генплан міста презентували сьогодні журналістам. Деталі розкаже Ольга Плужник. Відтепер за новим законодавством доступ до генплану Дніпропетровська нарешті має кожен. Генплан не може мати гриф «Одеска». Це публічний документ, по якому має жити і розвиватися міст. На сайті міськради його оприлюднили ще у січні. Запросили активістів до участі в обговоренні документа. Сьогодні голова ПУ вже чітко озвучує зміни. В першу чергу це додаткові дороги по периметру Дніпропетровська. А ще так званий каркас міста буде облаштований парковками та кінцевими зупинками громадського транспорту. У центрі побудують багатоповерхові паркінги, а промислові об'єкти перенесуть у віддалені райони. Увеличен об'єм выносимых из центральной части города промышленных предприятий, освобождение инвестиционно привлекательных площадок для строительства общественных центров, жилья и создание по возможности индустриальных парков. Передбачено у генплані будівництво 2 мільйонів квадратних метрів житла. А ще не тільки закінчення довгобуду метро, а й відкриття ще однієї гілки від історичного музею через Дніпро до Воронцова. Транспортний термінал разом із новим автовокзалом повинен з'явитися в районі Краснозаводської. Що ж до аквапарку, його зведення вже у розпалі. Аквагород, який буде стояти по принципу больших башен, путешествуя внутри которых, ты можешь стартовать с любой горки. Это первый этап проекта. В дальнейшем он планируется увеличение этого проекта, соответственно, увеличение площади, увеличение количества бассейнов, увеличение аттракционов. Генплан розрахований до 36-го року. Та чи варто очікувати його реалізації? Фахівці кажуть – ні. Генеральний план, він називається генеральний план, а не генеральний закон для застройки города. Поэтому он носит рекомендательную функцию для руководителей города. До речі, громадські обговорення реконструкції міста вже пройшли. Та в голов АПУ кажуть, якщо городяни мають конструктивні пропозиції, чиновники готові їх розглянути. Ольга Плужник, Юрій Кірєєв, Гарі Вагнер. Деталі.